Сура 104. Аль-Гумаза або Насмішник. ІМ'ям Аллаха, милостивого, милосердного. Горе кожному насмішнику, наклепнику, який зібрав багатство та підрахував його. Думає він, що багатство зробить його безсмертним. Але ж ні. Істинно, буде він вкинутий у розтрощуюче. А звідки тобі знати, що це розтрощуюче? Це вогонь Аллаха розпалений, який здіймається над серцями, воістину, він зімкнеться над ними на ланцюгах простягнутих.